Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в ефірі ми говоримо про розвиток міжнародних зв'язків Сумщини і про те, як ці мости партнерства впливають на розвиток нашої області. Микола Клочко, голова Сумської обласної державної адміністрації, сьогодні в ефірі. Микола Олексійович, вітаю вас. Вітаю. Давайте почнемо з цих міжнародних візитів. Нещодавно з офіційним візитом на Сумщині перебував надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. З якою метою він приїздив і які вже є перспективні такі плани нашої співпраці? Дійсно, надзвичайний повноважний посол Канади Роман Ващук приїздив на Сумщину. Він зустрічався з командою обласної державної адміністрації, з міськими головами, з головами ОТГ. І реально подивився, як реалізуються реформи, ініційовані президентом і урядом України в Сумській області. В тому числі цікавило питання децентралізації, питання можливого співробітництва з Канадою. І ми подивилися, що зараз вже відповідно до торгівельної угоди, яка є між Канадою та Україною. З України вже успішно експортують меблі, взуття, текстиль, кондитерські вибори, IT-технології. Дуже йому сподобалось в нашому університеті державному. І ми обговорили також питання співробітництва в освітній сфері. Дуже цікавим був наш діалог щодо розвитку об'єднаних територіальних громад. Ми показали пану послу, як працює місто Суми, як працює Тростянецька об'єднана територіальна громада, як відбувається співпраця між обласною адміністрацією і міськими головами, головами ОТГ, в тому числі, там, на прикладі міста і міста Ахтирка також. Зокрема, була дуже цікава зустріч в місті Ахтирка, коли прийшли молоді хлопці, підприємці, які експортують в Канаду свою продукцію. Фактично під канадським брендом вона продається, вони активно цим питанням займаються. Я навіть був здивований, я про це не знав. Ну, мабуть, мало хто знає. Так, реально. До речі, це пов'язано з виготовленням дерев'яних виробів. І посол був дуже вражений, навіть сфотографувався з ними, там йому було дуже приємно, що молоді хлопці. А я перший раз їх бачив. І питаю: хлопці, які у вас є проблеми реально? Ну, давайте говоріть, якщо є, якраз я тут на місці, не соромтесь. Можна допомогти. Да, що? Вони кажуть, у нас взагалі немає проблем. Я кажу, а де ви берете там деревину? Вони, ну, як ти, на аукціоні. Я кажу, так нема проблем? Він каже, взагалі нема. Все нормально. Навіть я був здивований, наскільки. І такі хлопці дуже продуктивні, дуже креативні. Ну, знаєте, за таку молодь не то, що не соромно, а мені було, я відчував гордість, і було видно по пану послу, що він також з такою прихильністю до цього поставився, оскільки він же є там етнічним українцем, і для нього це, знаєте, як бальзам був на душу. Дуже важливо, що пан посол також звернув увагу на ту допомогу, і в тому числі це не лише фінансова допомога, тому що нас звикли дайте гроші, ми хороші. Це вже не грає. Готові допомагати вони методично, готові, ну, в тому числі, можливо, якісь мікрофінансові важелі використовувати, але основне – це методична допомога, технічна допомога. І вони готові, наприклад, в тих галузях, де Канада має достатньо розвинені технології, в тому числі в молочному виробництві, в тваринництві, в сільському господарстві, ну, в цілому. Вони готові нам допомагати. В тому числі ставилось питання щодо допомоги по розвитку сільськогосподарської кооперації, яка для нас є пріоритетом. Ну, наприклад, щоб не бути голослівним, проекти сімейних ферм і молочних кооперативів у декількох областях України вже посольство Канади реалізовує. Це Дніпропетровська область, це Полтавська область. Ми попросили пана посла з тим, щоб ці проекти розповсюджились і на Сумську область, і ми з свого боку готові цьому сприяти. Ми отримали позитивну відповідь, але це питання вже технічне, воно буде відпрацьовуватися між посольством Канади в Україні, там, відповідним економічним відділом та нашим профільним управлінням. Тому
загалом я вважаю, що поїздка була... А, до речі, такий цікавий факт. Це якраз було перед відкриттям, за один день до відкриття дороги Харків-Охтирка. Угу. І ми коли їхали, вже заїжджали в Охтирку, це було після 5-ї години з Тростянця, коли виїхали, і проїздили мост, який є перед Климентово. І зараз ремонтується, реконструюється і робиться новий міст. Там вже буде складатися він загалом з двох частин. Нова частина, стару потім законсервують і будуть її ремонтувати. Взагалі він буде дуже широкий. І посол, бачу, зупинився, почав фотографувати. А потім, коли ми спілкувалися в Охтирці, я кажу, мені просто цікаво, він каже, ви розумієте, просто я вже втомився від цих, от цих, як у вас вони називаються, зрадофіли. Я кажу, що все погано, нічого не робиться. Я просто сфотографував, що після 5-ї години йде ремонт мосту, що стоїть кран, він працює. Потім, ви коли виїжджали вже з Охтирки, він зупинився, подивився цю дорогу, теж сфотографував, сказав, що ну, якість достойна, ремонту доріг. І тому, каже, я все це викладу просто в соціальних мережах, просто покажу людям, яка є реальність, що не все погано, не все і щось робиться в Україні, але да, дійсно він розуміє, що і хотілося б всім, нашим іноземним партнерам, щоб реформи рухалися швидше. Але коли представники іноземних країн починають детально цікавитись ситуацією, і не лише це стосується посла Канади, це стосується нещодавнього візиту посла Королівства Швеції Мартіна Хакстрема, який був у нас, а до цього були представники посольства та програми «Юліт», також, які приїздили до нас, які реалізовували, як ви знаєте, ті великі два проекти по центру надання адміністративних послуг Краснопільській ОТГ, Миколаївській ОТГ Білопільського району. До речі, в Білопільському районі була створена взагалі на пустирі з нуля зроблений центр надання адміністративних послуг, який є зразковим для багатьох регіонів України. І для Юлі це був такий цікавий досвід. Також вони задоволені. Досвід. Головне, що знову ж таки, вже переходячи до шведів, задоволені темпами співпраці між Юліт і, відповідно, посольством Королівства Швеція і Сумською областю. І готові далі нам допомагати. І я тут, до речі, хотів би подякувати і Олександру Хоруженку з його центром, який підтримує реформи, які дуже активно, будучи неурядовими. Команда дійсно дуже ініціативна. Ініціативна команда, яка реально з одного боку і вказує на недоліки в нашій роботі, а з іншого боку сприяє активному впровадженню реформ, в тому числі децентралізації і в співпраці з нашими іноземними партнерами. Приїхали із зацікавленості до економічних можливостей нашого регіону, приїхали посли різних країн, це були представники і Азербайджану, Македонії, Казахстану, Узбекистану, Білорусі. Ви, мабуть, реально вже знаєте, що... Ну, але ж приїжджають не перший раз, то це теж показово, правда? Так, це не перший раз. І до того є зворотня реакція, тому що Узбекистану, великий приклад, я буквально вчора говорив з послом Узбекистана, у нас дуже-дуже гарні відносини з ним, тому що це реально поважна людина, яка любить Україну і робить це для того, щоб економічний потенціал розвивався, тому що бачить, і як і я бачу в тому, що ті економічні зв'язки, які були зруйновані між країнами колишнього Радянського Союзу, треба відновлювати, але вже без Росії, без посередника, а напряму. І якраз буквально вчора ми обговорили з ним співпрацю з Нікмасом, з сумським НВО. От по Нікмасу взагалі ситуація дуже гарна. По сумському НВО ситуація складніша, вони отримали замовлення, але ви знаєте, що там є навіть сформований пакет замовлень уже. І в тому числі те, про що я говорив минулого разу, також на субпідряд їх беруть. Але зараз у них немає світла на заводі. Відмкнули електроенергію. Ну, така парадоксальна ситуація, коли вже нарешті вони отримали пакет замовлень. Це в тому числі Узбекистан, Іран, Азербайджан і головне внутрішнє замовлення, де вони в кооперації з іншим підприємством продукцію можуть виготовити. Ну, зараз я навіть назову цифру. Орієнтовно це 750-850 мільйонів гривень. На таку суму у них вони мають зараз лише по внутрішньому замовленню.
Ну, а ви зможете їм допомогти? А тут питання дуже складне, тому що Сумобленерго – це приватна структура. І зараз ми шукаємо шляхи, у мене вже двічі був керівник Сумського НВО, шукає допомоги. Ми зараз, за іншим механізмом, у нас одного разу була ситуація, коли їм не повертали ПДВ, законне ПДВ, да, навіть по якому було вже і рішення судів. І ми це питання вирішили, да, допомогли їм, і тоді 20 мільйонів гривень, якщо не помиляюсь, були отримані підприємством. Нарешті були прибрані всі заборони, перепони. І тоді отримали часткову зарплату працівники підприємства. Це був такий. Зараз також там є шляхи і реалізації надлишкового майна, ті, які зараз не потрібно. Яким, на жаль, знову таки воно частково було заблоковано, тому що на реалізацію цього майна має дати дозвіл наглядова рада. Але там вже є рішення судів, і по рішенню судів майно може бути реалізовано через виконавчу службу. Зрозуміло, що це той процес, який є об'єктивним, але який дозволить виплатити в тому числі і часткову заробітну плату працівникам, і частково, якщо вдасться, заплатити якийсь внесок обленерго, який би дозволив в подальшому говорити про реструктуризацію боргів і відновлення електропостачання. Але це процес тривалий. Така ж проблема по обленерго виникла і на казенному заводі «Зірка». Ми буквально... Там також проблеми з зарплатою. Так, позавчора разом з Миколою Петровичем Ногою були у Павла Юрійовича Букіна, це керівник «Укроборонпрому», і був його заступник, і представник профільного департаменту, який займається якраз порохом і снарядами, і всім, що з цим пов'язано. І вони знову-таки дали реальний мені нарешті план на дві сторінки, коротенький, але ми бачимо там реальні цифри, як підприємство можна витягнути з цієї боргової ями. Але вперлися в те, що знову-таки обленерго відключила. Питання ж не в обленерго, знову-таки, хочу підкреслити, що воно діє виключно в рамках тих нормативних актів. Навіть більше скажу, закони. Завдячуючи обленерго, ці підприємства до останнього часу ще працювали. Але вже вони підійшли до тієї критичної точки, коли приватне підприємство «Сумиобленерго», воно є приватним, далі не може постачати без погашення хоча б часткового заборгованості і реструктуризації. Тому також тут питання... А «Зірка» – це підприємство казенне, державне. Державне підприємство, знову-таки. І просять і керівництво «Оборонпрому» знову-таки сприяння обласної адміністрації по відновленню електроенергії і так далі. Тобто питань дуже багато. Це такі прецеденти, звісно, вони відлякують інвесторів. Але з іншого боку, є приклади дуже позитивні, да, співпраці з іноземними інвесторами, і вони є кожного дня. От, наприклад, той же самий Гуалапак, да, який знову буде технології, які будують нові підприємства, нові заводи, які майже кожного року здаються в експлуатацію, і де навіть частково ті, хто залишився без роботи на інших підприємствах, переходять працювати туди, і там зарплата, на речі, набагато вища. Тоді люди не будуть їхати за кордон. Цьому заважає, безумовно, військові події на сході нашої країни, які впливають і на Сумщину в тому числі. Ми знаємо, що постійно біля нашого кордону відбуваються і рухи військ, і знову-таки ті військові навчання, які зараз там відбуваються в Росії, в тому числі постійні навчання, в тому числі цієї так славнозвісної Кантемірівської дивізії, вони не можуть нас не непокоїти. Ті події, які відбуваються от, буквально, ви знаєте, вчорашні, коли вночі мені придумали те, що на Чернігівщині відбулося, де ми реально ми бачимо ситуацію ненормальну, а по Сумщині також є, ви знаєте, що є склади. Але ми цим питанням одразу вчора зібрали Раду оборони області, прийняли рішення ще збільшити фінансування по охороні цих складів, вже не чекаючи державного бюджету, тому що частково ми по нашій співпраці з військовими формуваннями, Збройними силами України, допомагаємо постійно з обласного бюджету, шукаємо нехай невеликі кошти, але те, що нас просять, ми частково, але в великій частині закриваємо. Тому що дійсно через Міноборони це дуже важко йде, тому що там дуже великий механізм прийняття рішень. Тут ми швидше можемо ці дирки якимось чином, знаєте, закрити.
В тому числі це стосується і безпеки військових складів. Я не говорю, що система там, яку нам запропонували, є ідеальною, але ми з кожним кроком наближаємося до того, щоб принаймні максимально забезпечити те, що від нас залежить, безпеку громадян. Перший закон бізнесу захищає свої інвестиції. Чому ми затягуємо бізнес, в тому числі китайський бізнес, хочемо, тому що вони будуть захищати свій бізнес. Чим більше буде бізнесу Канади, американського бізнесу, європейського бізнесу, китайського бізнесу в прикордонній області, тим менше вирогідність за умови стабільної соціально-економічної ситуації нападу іззовні. Тому що будь-який уряд, він є захисником інвестицій свого бізнесу не лише всередині країни, але і назовні. Тому це також слід враховувати, це такий чинник дуже великий, стримуючий. Я розумію, що ви скажете, що це не єдиний стримуючий, і коротко скажу про те, що у нас відбулися навчання з територіальної оборони. Я був дуже задоволений особисто, брав там участь і дивився. Знаєте, це у людей дуже, дуже позитивне сприйняття. До речі, вони відбулися скажімо, на 5 з мінусом або на 4 з плюсом по 5-бальній шкалі. Це така оцінка керівництва. Це керівництво дуже був у нас і командувач сухопутних військ України Сергій Миколаївич Попко. Я з ним 2 дні ми були разом. І оцінка дуже висока, задоволений і дуже багато навіть таких, нехай це там не велика нагорода, але подяк, грамот саме з боку навіть не обласної адміністрації, саме з боку керівництва Збройних сил України було надано учасникам цих зборів територіальної оборони. І люди, я побачив, що вони досить серйозно до цього поставилися. З одного боку, нібито це там така зерниця для дорослих, а з іншого боку, зовсім не так. Це реальний бойовий досвід з реальними завданнями, з реальними реалізацією цих завдань, з реальним навчанням по різним напрямках. Я думаю, що і вчора буквально ми на Раді оборони про це говорили, що той ролик, який зараз зняли військові наші, щоб його продемонстрували, я також звернувся до вашого каналу, щоб ви показали, щоб мешканці області побачили, що це нас було. Про ті проекти, що раніше були створені в області саме за рахунок інвестицій, от вони зараз працюють, давайте на цьому і будемо завершувати. Безумовно. Ми вже бачимо, що практично жодного підприємства, яке працює або в легкій промисловості, або в галузі сільськогосподарського виробництва, переробки, які було відкрито на Сумщині, воно не закрито. Принаймні, це стосується там великих або середніх підприємств. І це, знову-таки, високий показник. У нас відновлена робота цукрового заводу в Жотневому. Знову, буквально вчора вони вже повноцінно запустилися ввечері, про що мені також було повідомлено. І те, що зараз, наприклад, той самий Кусумфарм розширює виробництво, і в цьому кварталі в них є в планах розширити, фактично створити там новий об'єкт, фактично створюється 40 нових робочих місць. Але такі невеликі кроки, але вони реалізуються. Наші партнери найбільше це з Великобританії, Нідерландів, Кіпру вклали найбільше в розвиток області, і це майже 80% від інвестицій. Проте нам слід зрозуміти, що не лише ці три країни мають таку активність. Це і Італія, це Польща, це дуже багато країн. Це Сполучені Штати Америки, це Китай. Зараз буквально ми готуємось до презентації Сумської області на саміті, який буде проводити торгова палата Шовкового шляху в Китаї. Там буде, якщо керівництво погодить мій виїзд, то наступному тижні, і ми вже готові до презентації області, і навіть є списку виступаючих поруч з представниками дуже багатьох країн по презентації нашої області, вже відповідно ролик, який ми також виготовили, а що є також окремою великою частиною роботи, це промоція Сумської області. І дуже, дуже сучасно зараз, якщо ви бачили, і поліграфічна продукція, це і випуск книжок,
це ролики, які відображають не в такому совковому стилі, а в сучасному стилі, який є дуже цікавим привабливим для інвесторів, наш економічний, освітній, торгівельний потенціал. Крім того, ви знаєте, що на території області функціонують два індустріальні парки, фактично один індустріальний парк «Свема» і промисловий парк «Тростянець», які також вже мають певні домовленості, але це краще можуть розповісти міський голова Шостки і голова Тростянецької ОТГ Юрій Бова, те, що там у них відбувається. Але це те, що їх прикладу слідує місто Суми, і зараз з Олександром Миколаївичем ми говорили, вони активно рухаються в напрямку створення індустріального парку Суми. Це також позитив. Як цей процес іде? Складно, але він іде. Ми також говоримо про внутрішні інвестиції, і в тому числі говоримо про те, що за рахунок Державного фонду регіонального розвитку реалізується ціла низка об'єктів, як вже декілька років поспіль. І в цьому році також буде реалізовано багато об'єктів. І те, що зараз 15 проєктів реалізується на 43 мільйони вже зараз, і до кінця року ще буде більше. Це і стосується і центральної районної лікарні в Охтирці, це стосується шкіл, це стосується доріг і так далі. Дуже багато можна говорити, тому що дороги – окрема тематика, про яку ми вже говорили. Це все питання дуже об'ємні. Так. Об'ємні. Коли ми говоримо про інвестиції, це питання навіть не на годину, не на дві. Я можу говорити про нього реально годинами і аргументовано говорити про те, що відбувається, як відбувається, чому відбувається. Але те, що Сумщина, не дивлячись на складну ситуацію на сході країни і на те, що вона у інвесторів внаслідок свого географічного становища і те, що вона розташована поруч з країною-агресором, має зараз найбільший кордон, і це викликає занепокоєння представників бізнесу, зокрема німецького бізнесу. Там зараз дуже у нас складна ситуація з німецьким бізнесом, тому що вони і мені так, прямо, у людей є ідеї, але вони бояться прямо кажуть про те, що якщо б ви були трохи далі від кордону, у нас би було б багато більше шансів на те отримання інвестицій. Але я дуже вдячний тим інвесторам, які не бояться, які бачать, що Сумщина розвивається. Інвестиції йдуть туди, де є реальна взаємодія між всіми гілками влади. Де люди працюють, щоб люди їх працюють. Отримати. Да. Приклад Тростянець, приклад Краснопілля. Я можу навести багато прикладів по Сумській області. Тому там, де є спільна праця, де є дружба, де є взаємна підтримка, взаємна повага, завжди буде успіх. Оце найголовніше. Ми хочемо, щоб Сумщина була успішною. У нас для цього є всі шанси, які реалізуються в тому числі за рахунок інвестицій. Дякую, Миколу Олексійовичу, за нашу розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про інвестиції, але також поговорили і про безпеку та територіальну оборону, і про особисту відповідальність посадовців на своїх місцях за розвиток області. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.